сіра, недавно змошли з довгими косьми, з довгими косьми, з козенятами, вовчок на долині з вовченятами, де взявся вовчок за козу цоцо, а козенята за козенята, де взявся заєць, став козу лаєць, ти коза козиця, ти стара ясиця, де ж ти ходила, де ж ти лудила, на що ти нажала травиці зовсяний смаком, і сама їла, і діток кормила. Шістім озерці пана паїла, а в тім озерці всі люди стрільці хотіли нашу пізеньку вбити. Кози не вбили, славу зробили. Тут коза впала, не жила стала. Лежить не дише, ще й впала на диван, ти бачиш? Костомка лише. А ти, дід Гаврило, дуй козі у рило. Міхонож, дуй козі під хвост, дуй під хвост. А ти, Миколай, козу піднімай. Не. Не стоїть. Мерла наша тізенька. Така була. Здохла. Діна. А яка шерсть? 5 разів на рік можна було килими тисячами продавати. Ну ті всі шкарпетки, що з Гуцульщини, то знає. Да. Ну що будемо робити? Давайте врача. Лікаря? Якого ж врача? Що за суржик? Рівенський, Дровинський. Комаровський. Доктора визвали? Визивали. Де хворий? Он до лежить, здохший. Поміряємо температуру для начала. Нема температури. Нема. А що ж тепер робити? Мороз на вулиці. Та яка? 0 градусів, що тепер. Ну що, поміряємо температуру. Пульс. Ну. Пульсу теж нема. А що таке пульс? Я не знаю, що таке пульс, я на то не вчився. Але зато я знаю, що є новіша вакцина Moderna Pfizer. О, бери укол цього здорового. Бустерний. Три в одном. Три в одном. Раз. Коза не боїться наша вколі, навіть не ворушиться. Ну все. Надо дождати, поки подійствує. Дайте козі меду, ззаду і спереду. Киця. Мяу-мяу, дайте козі сад, щоб коза брикала. Дай сметани, дай м'яса, шматочок. Так, коза не їсть, її треба кубати. Ой, яблучка. Або морковки. Морковки. Ну що, давайте батюшку гукати. Алілуя, алілуя, алілуя. Коза впала, не жива стала, это огорчительно. Огорчительно. Лежить, не дише, і хвостиком не колише, бо грішна була. Вчасно не вкололася вакциною. Якою? І ето... Поучительно. На смертю смерть поправ, і коза воскресне, і це восхитительно. Алілуя, алілуя. Що ти мелиш? Ти ж не знаєш. Не помагає. Що, надувайте козі жилу, щоб наша коза жила. Треба й може їй цукерочок. Дайте якусь цукерочку, яблучку. Хоча почекайте, не ти ж давай, а хай хтось кине. Я ж бачу цукерки. То це ж не твої. Як вдох. О, коза, дивино! Надувайте козі жилу, щоб наша коза... Аж гроги злетіли. Коза жила! Надувайте козі другу, щоб бігала по лугу. Як остав же козю, і побіг
ближче козьонок, і по ноженькам, по дороженькам, і питаючи, і шукаючи, карая у полі хазяїна в домі, щоб цьому хазяїно коротка була, і молочная, і неврочная. Кури неслися, куди пан іде, поля донесе, мірочку й овса, щоб коза встала, кусочок сала, щоб коза встала, пісенька й уся кончилася, покачайтеся, ой, коза така.